Хочу тут зауважити, що після Революції Гідності досить таки велика сума коштів надходженням від Америки, від уряду США, від різних громадських організацій скерувалася в Україну. Однак я маю факти, що замість того, щоб йти на підтримку демократії, громадськості, боротьби з корупцією, ці кошти йшли на збагачення осіб з корупційного оточення Януковича, зокрема осіб з оточення його корупційного менеджера Курченка, також на піар осіб дотичних до Курченка, а також на захист активів Януковича в Україні. Зокрема, в цій заяві я пишу про 2 мільйони доларів, надані урядом США на грантові проекти з підтримки Генпрокуратури в Україні, з питань реформування Генпрокуратури України. Доля цих коштів насправді є невідомою, тому що фактично в інтересах Генпрокуратури, в реформуванні, розвитку Генпрокуратури надійшли самі лише копійки. До речі, тут мушу зауважити, що цей проект, за цим проектом стояли публічно такі особи, офіційно стояли, як Віталій Касько, тоді заступник генпрокурора, Давид Саквералідзе, тоді заступник генпрокурора, та офіційний адвокат Курченка Денис Бугай. На всіх заходах, які пов'язані з реформуванням прокуратури і використанням коштів на це якраз американських платників податків, фігурував офіційний адвокат Курченка Денис Бугай. До речі, зауважу, в 2014 році по справі Курченка цей Денис Бугай був арештований. Але коли він вийшов із в'язниці, він активно був включений в роботу з реформування української прокуратури за кошти американських платників податків. Зокрема, я наводжу факти щодо конфлікту інтересів правління Transparency International України. Transparency International України має надзвичайно тісне співробітництво з посольством США і фактично є координаційним центром з розподілення грантових коштів, зокрема й американських платників податків. Але в правлінні цієї організації є дуже серйозний конфлікт інтересів і є члени правління, які безпосередньо пов'язані з корупційною діяльністю Курченка. І тому не дивно, що ця організація впродовж останніх років стоїть на захисті активів Януковича. Причому чималих активів, я мушу згадати про їхню роль, коли вони організували публічні заходи, інформаційні, громадські, щодо протидії конфіскації 1,5 мільярда доларів арештованих в Україні у справі злочинної організації Януковича в бюджет України. А також, коли ця конфіскація таки відбулася, вони аналогічно заявами адвокатів Януковича говорять про незаконність цієї конфіскації. Тепер розповідаю причини, чому це відбулося. Наявності дуже показовий конфлікт інтересів. В члені правління Transparency International входить Віталій Касько і також дуже довгий час входив Тимур Бондарєв. Ці дві особи в 2013 році, коли відбувалася, зокрема, крадіжка тих 1,5 мільярда доларів, були партнерами юридичної фірми Арцінгер. Партнери – це власники долі. В мене є довідка від ДФС, верніше, відповідь на моє звернення про те, що якраз в 2013 році найбільшим клієнтом Арцінгера, офіційним клієнтом, була фірма «Укренергоринок». Що таке фірма «Укренергоринок»? Це фірма, яку називають в слідстві кишенею Курченка, тому що саме на цю фірму спрямовувалися кошти в усіх корупційних справах Курченка, починаючи від скрапленого газу, закінчується мінімізацією податків. І я вважаю, що всі ці факти повинні розслідувати американське ФБР, тому що вони повинні стояти на захисті коштів американських платників податків. Тому цю заяву я спрямовую в США і дякую за увагу.